Так, друзья, ну що, прийшло время, будемо запускати наших жевжиків в цей сарай. Я все так вроді би поробив, все этот, зараз єдине, що воду пропустимо, так як є, і закручу ніпільні поїлки, і все. Перше показую, як же я буду чистити під низом, як будемо вибирати навоз. Давайте покажу. Ось дивіться, я поки зараз підняв, ну відео не знімав, як піднімав, бо я підняв ломиком, а Віка поставила дві трубки. Це як викачувати, я просто зараз буду залазити туди повністю все вимітати, бо там електроди, кусочки, пиль, всякі металічні кусочки, ну скільки робив, воно все туди провалювалося. І все, я ось дві трубки положив, і тепер отаким методом я лізу униз. Ось. Отак. Все. Ну, видно, що воно все там грязне, що все треба його вимітати. Зараз я виміту все в отстойник, а отстойник очистим. Тобто, коли я викачаю, як мені треба, і так же я можу, ось, допустим, мені там кажуть, та воно застряне, та воно там те, я можу ось отак спуститися, ось сюди. Ось, і тяпкою можу вибрати, що хочу, длинну тяпку, ну, тобто, подвинути, ну, к примеру. Я просто вам, щоб, бо багато вопросів постійно, що воно, як ти будеш туди лізти. І все, я так вибрав, і назад поставив пліту. Ось, отак. Єдине, що, зараз мені треба буде підняти, ну це ж опять ми відео не зможемо зняти. Я чуть-чуть піднімаю, Віка витягує трубочку, я положив. І так само в той стороні. Я ломиком підняв, і вона витягнула трубочку і положив. Тобто не треба тут рвати, я не рву її сам. І все через ось ломик, отак. Ось як я ділаю, отак. А тут отак стулочка. Ось, взяв. Ось, раз, підняв, ну просто, що вона катається на тій, а так же той не буде вже трубочки, воно буде опущено, підняв і опустило, і все. Тобто, рвати нічого не, ну, на спину не треба. І таким методом роботайте, викачуйте, хоч машина там, асенізатор під'їхала, хоч насосом, хоч, як я хочу, бензобуром взбалтувати тут все здоровим венчиком, а потім викачувати. Ось отстойник, ось взагалі трогета. Ну так, да, мусора багатенько. Ну то, ладно, ми зараз не про це. Хай поки буде закрито, щоб ніхто не впав. Пік. Як в этом, як в метро. Тюк-тюк, все як полагається. Значить, що я зробив? Отак установив бак. Ставай, Вік, там, щоб не впала в яму. Отак установив бак. Бак мій на 300 літрів. Зробив таку площадочку. Внутрі обварив арматурку. Ну, знизу. Поставив туди ДВП-шку. Просто як прокладочку. Зараз я закрию двері, бо журкотіть буде довго. Отак. Сюди поставив, підложив маленькі ДВП-шки. Ну, куски, що в мене були, щоб не так. Бак, думаю, об арматуру, щоб не терся. Ну, приміром. Бак зробив не дуже високо, тому що вдруг чи світ відключили, чи що. У мене ось колодязь, буквально 3 метри. Воду набирай і туди виливай. Ну, к примеру. Ось я став на стрімянку, чи на що. Жінка подала, я вилив і все. І за цього ми зробили його низько. А спочатку я хотів вище. А так будемо постійно зараз шланги накачали 300 літрів раз. У сутки удвоє буде хватати. Ну і все, тут зацепився, зробив резинову шлангу, щоб я мог відкрутити хомут і зняти бак помить. І також поставив зразу кран тут. Ось раз і все. Зараз кран перекритий.
І все, і пішла вона в мене ось отак сюди. Тут я зробив отак. Крепка шланга в мене оця була усилена, армірована там. Ну, це крепка шланга. І отак тут, і так же само тут. Також просили показати, як я закріпляю отаку поїлку. Обичні 4 анкера забив здорові, юпіля 4 штуки, і закрутив болти з різьбою. Длина, ну, 80. І все. Це поки воно, зараз я їх не ставив, я почистив, перебрав, поміняв резиночки, поміняв пружинки, а так вони ще послужать. Із 4 3 тільки хороших, 4-ту я забракував, там якщо починається ржавчина, то вже буде підтікати 100%, поэтому зараз 4-ту поставлю нову. Но хочу набрати води, а потім пропустити, щоб воно ж протекло водою, всю мусор може який чи що, і поставлю этот. От якщо свині маленькі, приміру, ось. Маленькі, їм нижче вже не треба. І якщо здоровий. Отак. Ну, ще вище треба, просто воно покрашено, тяжело. О, пожалуйста. Якщо здорові, ось така висота. І все, їм вистачає, все отлично. Ну, а зараз їм отак треба. Ну, ні, ну тут будуть і ті, що більше, 3-місячні, а ті, що 2 і 10 днів в тому відділенні. Зараз ми запустимо сюди спочатку здорових. Корито прикрутив? Корито поставив, корито закріпив, арматури, ну раз забив, стінку заварив, 2, арматури на 3 і уголок до щільових прикручений і приварений до корита 4. Корито намертво. Ще навіть і арматуру, ну, якраз побачили. Одну і другу. О. І так же само це корито. Це корито просто я на 2 уголка, вон, з боку, покажи, Віка. На 2 уголка і все. І теж воно нормально. Як ми хочемо зараз їх запускати? Я зараз в тому сараї переганяю їх проходну клітку, клітку закриваю, вони трошки там 2-3-5 минут перемішаються всі, ну, з запахом. І потім відсюди відкриваю їх, запускаю сюди. Ну, вони будуть везде бігати. А перегородкою ми їх потім так чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик і перегородку щовк, і все, здорові тут. І потім так само маленьких-маленьких тут. Ну, все, по витяжці ви бачили, на витяжку я зробив. Задвижку, обично заслонка. Ну, зараз половину оставив, а там подивлюсь, буде мало, відкрию, буде багато, ще закрию. Це витяжка, а ось приточка. Треба, кстати, її теж почистити. А це буде приточка для свіжого воздуха. Ну, так. Це ми почали строїти сарай ще до війни. Почали копати, так? Да? Да, ще до війни. Розбирати оце все, і оце тільки зараз закінчили. Потихоньку, потихоньку, ну закінчили, зробили, зараз будемо запускати. Єдине, що двері треба утеплити, щелі внизу повбирати, ну щоб тут добре було. Я думаю, їх зараз буде тут багато, ну єдине, щоб мухи сюди не поперелітали. А так, в принципі. Єлі-єлі, виходить, єлі вимів оттуда, грязі там багато. То скільки, почти повна тачка. Мусору, а тут пилі, електродів. Зараз ми набираємо. Я трошки там, де пиляки, бо все в пиляки. Я там лазив, понамітав такого, що. Зараз, коротше, буду набирати повний відстойник води. Повний-повний. Да, покажи, як там. І там, на той стороні. Все чисто, я все поубирав. І тепер хочу набрати, ну,
ну не знаю, сантиметров 5 хоча б води, щоб було сантиметрів 5 по всій поверхності дна. Прежде всего мне надо набрать сам полный отстойничок воды, и потом уже как выше буду, оно разровняется примерно вот так воды. В общем, чтобы какашки когда падали, ну сейчас нови, фу, аж горло заложил от этой пыли, чтобы они не прилипали на днище, а сразу плавали в своеобразной ванной. Мы тут все прогрунтували, все помазали мастики, не впитує воду. Я думаю, буде отлично. Ну, коротше, зараз води тоді ми набираємо сюди і в бачок. І запускаємо. Так, друзі, я їх зігнав. Всі, виходить, з цих двох клеток в одну. Ось, як я й казав. Вони трошки перемішаються зараз запахами. Вони тут ніхто не хазяїн. Вони всі рівноправні, бо клетка нова. Тут немає главний, не главний. І зараз вони трошки, ну буквально 5-10 минут хай потовчуться, і я їх туди запускаю. Потім робимо следующу операцію. Цих і оцих теж запускаємо в прохідний коридор і туди випускаємо вже следующу, ну за клеткою. Віка, ти йди туди, в ту. І знімай там, а я отсюда знутри буду відкривати і їх випускати. А ти стою тут за дверлю, зразу за каліткою, і отут знімай, так? Да? О, все. Ти ж там калітку закрив. Де? Ну там як був закрив. Ну за собою я закрию, так. Да. А ну дайте я пройду, ого, коники. Ви хоч попролазите туди в оті. Давай туди. Ну, друзі, поки я їх перетягував, я думав, вони маленькі, ну так, уже тих останніх, ну, кілпасенка, це 3 місяці в районі 70 кг. Вес приличний. Зараз я хочу насипати корма в кидальне корито, і вони побіжать їсти, а я поставлю перегородку. Обманним методом. Так, давайте. На двір нельзя. Ой, зайшов, закрив. Позамалював, біжіть кушайте. Давай на ту сторону. Всі на ту сторону. Біжи. Оцей самий перепуганий, біжи. Де? Біжи. Він боїться ходити. Бачить дно. Вон, ті вже кушають, біжи туди. Давай. О. А я сам поставлю, зачем? О, там у них. Я спеціально їх трошки під голодком, щоб вони на корм напали. Сейчас. Легким движением. Та не зай. Ага. Отак от раз. Хоп. Тікай сюди, да. О.
легким движением руки. Руки превращаются в брюки. Ой, вы мои тут. А вас их не покажут. А, вони знають. На. Пане з такою поїлки, ну йому вище треба. Оце попри, ну вес приличний, я щось думав менше. Ага, можна вище поїлки. У них його під 70 уже є. Ось як оцей 70, то він перший стоїть 70. А в мене були італьянці 54 у 3 місяці. А ці трошки більше, ніж італьянці. Вони ще ж бояться ходити, він стає там, йому кажуться ямки, і боїться йти. Вон уже пробують. Даже можна ще вище, так? Да? О, отак. Хай п'ють, а тим так нижче. Так, ну що, пробуємо тоді другу партію, все вже тут готово, загняємо другу партію сюди. Їх більше, цих 9, тих 11. І вони битися їх не будуть, бо воно все нове, поняв? Нема тут хазяїна. І вони зараз поперемішалися. Вон як кушають хорошо. Сьогодні їм не давав, з утра дав, а днем ні. Ну, хто голодний їсть, хто не голодний, він ходить. Убирати не треба, все. Красота. Повний балон. Чи бак набрали води, я думаю, тут більше, ніж 300. Він 300, але він так його роздуло, як наче тут 400 вже. Вони ж теж позамарювалися, поперелякувалися, якась нова клітка туди-сюди. Так, пішли по слідуючих. Ой, друзі, підзамахався я трошки з цими поросятами, поки тут таке все. Поки перегнали. Ну, перегнали цих з двох клеток в одну. Цих 11. Робимо так само. Вікторія, ти йди туди знімай, а я буду тут відкривати і їх туди заганяти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ці можуть піти лучше, бо ці більш такі. Давай туди, біжи. Давай, давай, давай. Головне, щоб одна пішла і підуть тоді остальні. Ну іди ж туди, в ушастик. Давай туди, давай. Давай, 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 давай. Давай. Давай туди, давай. Давай, давай туди. Ідіть там ваші вже сородичі, біжіть туди. Біжіть туди, давай. Біжіть, давай. Во, біжи туди теж. Во, давай туди, пішли, пішли. Давай там ваші родичі. Біжіть туди, ну. Давай. Ну, біжіть туди, що ви? Давай, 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 давай. Давай.
Біжи туди. Де? Де? Біжи туди. Давай, слід. Біжи, давай, до своїх, біжу. Побіг. Ось так. Біжи. Фух. Ой, фух. Ух. Ну шо? О! Сейчас я им травокорм возьму. Кормежка. Теперь цим. Біжіть, кушайте. А, зараз вони понаходять, попривикають. Он уже. А ті напали. Зараз їм понасипаю кілограм. Туди кіл 50-100 влізе. Сюди відра 3-4. Ось вода. Бояться йти в нове місто. Та вони вже примірно вирівнюються, так? Да? Ну, не скажеш, що дуже менші. Хоча різниця 20 днів рівно. Ага, переляканий, так? Да? Ще б трошки, і оці б сюди не залізли у дверки, так? Да? Та, ну, звісно, їм тут. І от... Казали, що вони будуть битися. Вони битися однозначно, маловірогідно, що будуть, тому що вони всі у новому місті. Немає тут хазяїна, це нічия клітка не була. Тому вони усі в новому місті. Драк бути не повинно. Якщо б були б драки, зараз б оці дві клітки вже билися. Оці дві. А так ті їдять, ці п'ють, ті віддихають. Так само і тут. А зараз вони змішаються. Всі вони на стресі, перепугані, нове місто. І по-любому якийсь один хазяїн тут буде, хтось главний тут, і хтось главний тут. І так вони побудуть, я думаю, недільку, може дві. І я клітку зніму, заберу, і вони будуть всі на общем вигулі. І вони полі-мені зараз за пару неділь зрівняються в рості. І все. Ну, звісно, друзі, я дуже радий. Ну, так, да, довго робив, звісно, більше, ніж півгода. Ну, тим не менше, зараз треба тут закрутити, щоб вони її не піднімали. Вони то ще не підніматимуть. Ну, все може бути. Води їм хватить оце 300 літрів дня на 3 на даний момент. Ну, це я знаю по цій клітці, що ми набирали. Дня на 3 точно, зараз хватить. Ну, а далі дня на 2. Вон уже з водою розібралися. Їм по 2 поїлки модні. Дуже хорошо, да? Що хочете тут робіть? Отак пісяйте де хочете, какайте де хочете. Мені все одно, я вам навіть не буду кидати навоз, куди вам треба ходити. Де хочете там і ходіть, все одно вже. Цей поцарапався. Оцей з вухом, бачите?
О. Воно в нього не вирівнюється. Давай вирівнюй вухо. Жінка казала, давай бінтиком отак обмотаємо, щоб походив з бінтиком. Ну, воно на рост не влияє. Ех ти ж миль. Жевжики. Жевжата. Та ну і їм тут аж отлично, да? Так, тут вода, ідіть сюди. Перелякався. Вон стоїть оцей завернутим вухом, пісяє і прямо в щелку. Ті вже купатися там почали. Воно ж їм жарко, вони набігалися. Ну я скажу, для 20 штук, може і маловато міста буде, да? Як виростуть. Ну я думаю, поки виростуть, хто перший піде, там, зараз через пару місяців уберемо на м'ясо місяця. Там в ноябрі вже будемо убирати, якщо хто підійде, а менших оставляти. Кого продамо на свиноматку, ось в кантері, за таких от. Ось раз, два, ось три, ось чотири, ось лягає спати п'ята. А ну, п'ята, покажи. Ось шоста свинка і всі свинки. О, зараз і там з водою розберуться. Та, красота. Тепер єдинственна, виходить, тут проблема. Принести, насипати. Ось я відро висипав, ну що його й не видно. Сюди відра 4 треба. 5. І туди багато. Понасипаю, зараз не спіша, вони більш-менш устаканяться. А там зараз закрию, мух діфофосом витравлю. Отак, друзі. Ось сюди зайшов. Ось, допустимо, дивіться, як корм. Раз, передав. І так само мені передали, я висипав і все. Ось, оцей не хотів іти. Самий здоровий. І ноги хорошо тут чистить. Ну подивимося як. Пліту я показав, як піднімається, як викачувати показав. Ми ще, правда, не повну набрали води, бо води в колодязі, ну воно то багатенько, ну всю не викачуємо. Цю набрали 300 літрів і там отстойник набрали. Ну ще трошки наберемо, щоб покрити весь пол, ну ближе туди. К вечеру. Вон уже п'ють. Надо теж вище підняти. Ось так. Пийте, пийте. А кой-які ще бояться ходити. Ну воно ж щелки бачить. Оце завернутим вухом боїться ходити. Ну, отак. Драк не наблюдаємо, бойні немає, такого нічого немає. Єдине, що оці можуть за цима, ну, перенюхаються отак і все. Оці думають, що ці тут хазяєва, а ці думають, що ті тут хазяєва, і отаке. І потім заберемо перегородку та й все. Пийте водичку, пийте, понамарювали. Ну, от отак. А хоча їм куди потім ходити? Лежатимуть та їстимуть, да? Ну куди їм бігати? Ну подивимось, скільки. Взагалі тут скільки я вважав? 18 квадратів, да? Ну, грубо говоря, на 20 штук притірку зимою нормально буде. Ну а там глянемо. Якщо до сильно здорового возраста, то да, мало. А так
Отак же я й думаю, якщо в мене остається там 5-6 штук здорових, мені їх треба там постепенно вирізати. Я їх тут перекрив 5-6 штук, а нову партію 20 штук или 15 загнав сюди маленьких. Вони поки тут маленькі піднімаються, ці дихають, їм тепло в місті. І все. І так потім цих убрав, розпустив. І отак, я думаю, буде нормально. Все, спасибо за просмотр, спасибо за відоси. Не забувайте пальці вверх или вниз. Запустили, все. Проект з сараєм закінчений, запуск пройшов успішно. Всі раді, щасливі, довольні, я в тому числі. Сьогодні чистити там не треба, зараз мув по травам і все. Єдине, треба не забути принести, насипати корму і все. Да, труд, звісно, труд був і труд тяжовий, не дуже швидко, постепенно. Зробили і тепер радуйся і наслаждайся. Всім пока!